Майже півсотні дітей, народжених з вагою менше 500 грамів, зареєстрували в Україні за рік. Вони нерідко з'являються на світ з хворобами, а їхні внутрішні органи ще не здатні самостійно функціонувати. Великою проблемою для поспішайок є харчування. Як у Дніпрі допомагають таким діткам отримувати збалансований раціон, дізнавалась Олена Тотель. Тут ми оказались 1 апреля. Мы были недоношены, родились 1,5 кг всего. Поэтому лежали вот в таком кюветике, где были все условия, чтобы набирал вес хорошо, как у мамы в животике. Місячний Дмитро тепер важить 2,50 кг. Мама Оля не може натішитись. Син швидко набирає вагу. Їх вже перевели у спільну палату. Таких маленьких пацієнтів в лікарні імені Руднєва майже 40. Вони народились раніше терміна. В Україні щороку попередньо народжених все більше. Виходить, що практично кожен 11-й дитина має проблеми зі здоров'ям. І, звісно, перший раз в житті ми почали реєструвати дітей до 500 грам. І в 2018 році у нас вже є зареєстровано 44 дитини. У недоношених діток погано працюють внутрішні органи, бо не встигли правильно розвернутися. Такі немовляти не можуть самостійно дихати та харчуватись. Діти, які перенесли сложные оперативные вмешательства переденной врожденности или заболевания, которые привели к гибели части кишечника. И вот для того, чтобы эти дети жили и развивались дальше, им необходимо сбалансированное парентальное питание. Нещодавно центру подарували 400 флаконів Аміновент Інфант – препарату, який стає повноцінним харчуванням для таких діток. Його вводять через вену по 10-15 міліграмів на заміну одного прийому їжі. Коли немовля набирає потрібну вагу, його переводять на годування з пляшечки. Олена Тотель, Володимир Пазняк, Олександр Климов. Новини на Д1.